Город вже не перший рік називають маленькою Японією. Тут нічого дивного, адже в місті найбільша кількість сакур, принаймні в Україні. Сьогодні обласний центр Закарпаття вкотре підтвердив своє народне звання, адже в місті висадили справжні японські сакури. І ніхто інший, а радник міністра Японії. Дуже гарні, я щасливий, що ми привезли стільки сакур в Україну. Не тільки так багато, а ще й дуже швидко їх привезли. Вони дуже схожі на ті сакури, які ми бачимо в Японії. Мічіо Харада жартує, Ужгород справді міні-Японія. Посольство Японії подарувало місту 30 сакур, 10 з яких висадили зараз. Інші ж саджатимуть восени. Підгортали рожеві вишні разом із міністром посольства Японії і міські чиновники. Богдан Андріїв каже, 2017 рік – це рік Японії в Україні. Від 4 до 5 тисяч сакур живе і росте на сьогоднішній день в нашому місті. Біля 2 тисяч сакур уряд Японії передав цьому році в Україну в рамках року Японії в Україні. А саджали японську вишню на проспекті Свободи. 2 десятки сакур посадили і на православній набережній біля пам'ятника загиблим. Тут з міністром-радником працювали і правоохоронці області. З Києва прибув і голова Національної поліції України. Сергій Князєв каже, представники японського уряду взяли активну участь у реформуванні поліції. Вони не пропонують нам свою модель реформування поліції, а вони задають питання, чим вам допомогти конкретними діями і конкретними заходами. Нам є чому учитися, є чого взяти краще у колег з Японії. І тому і з'явилась програма підтримки поліції України урядом Японії. Свого часу японці подарували патрульним поліцейським нові службові автівки «Пріуси», а також забезпечили їх зимовою формою нового зразка. Мічіо Харада запевняє, на цьому співпраця не завершиться. Ми продовжуємо підтримувати все, що ми можемо, робимо. Щоб українська поліція була кращою і більш ефективною. Сьогодні в Ужгороді росте близько 5 тисяч сакур. Японський чиновник запевняє, від тих, що ростуть у Японії, ужгородські не надто відрізняються. Ну а власне, наскільки, містяни зможуть переконатися вже наступного року, коли сакури, подаровані японцями, вперше зацвітуть.